зараз дивлявся, вибирав собі молодшу групу хлопчиків. І його одразу було помітно. Світлий, маленький, бистрий. Не, як би сказати, не по-дитячому квітливий хлопчик. Як ви розсталися, попрощались? Нормально. Юрій Михайлович позвонив. Ми поговорили на різні теми. Дуже довго розмовляли. Він поблагодарив мене за всі ті роки, я поблагодарив його. Він попытался об'яснити ситуацію, як він бачить, чому так. Я постарався зрозуміти це. Ну, в принципі, у нас з ним зберігалися за все наше час спільної роботи відносини, я навіть сказав. Этот человек очень много в чем мне помог брать нефутбольные моменты, поэтому я благодарен за все, что мы проработали вместе. Felt so